Тож, вітаю, у нас повітряна тривога, привіт кацапам. Так, давайте так. Це кавомашинка, яка після мого ремонту пройшла 10 тисяч чашок. Тобто я зробив їй повне ТО, розповів, що замінив, і вона відходила 10 тисяч за 2 чи 2,5 роки. Без капремонту так точно, але просто з обслуговування. Тож, почнемо. Дивіться, що було замінено. Давайте почнемо. Заварний блок у нас розібраний. Ну, в принципі, перемичка була замінена, бо вона така нестандартної конструкції. От, наразі воно луснуло. Тому, в принципі, це була причина, що люди її прислали. В іншому заварний блок виглядає досить нормально. Манжета 10 тисяч чашок. Втратила колір. Потребує заміни так точно. По-іншому. Навіть оця резиночка на центральному поршні, я б не сказав, що її треба заміни, я, звісно, її заміню. От. Так, до заварником питань немає. Дивіться, це може бути, може не бути і у вас. Тут тече кришка мультиклапана, а скоріше не тільки кришка, а й внутрішні частини мульта. От. Замінною кришкою не обійдеться, треба міняти сам по собі мульт. В мене такі відчуття. То що начебто 2 роки назад я нову кришку ставив, на якийсь час це допомогло, але от час пройшов і цей мульт почав трохи протікати. Але, звісно, варто спробувати просто все помити і зібрати. Можливо, цим вдасться обійтися. Далі. Що можна ще? Отак внутрі вона виглядає. Тобто 10 тисяч чашок, 10 тисяч порцій. Досить гарно. Жорнова поставив тоді нові. Вони, чесно говоря, дуже гарно наразі виглядають. Вони виглядають як нові. Давайте розкрутимо. До речі, дивіться налаштування помолу. Був -1 клік від значень. 10 тисяч порцій. Це от якраз питають, як живуть жорнова. Да нормально вони живуть. 10 тисяч пройшли і навіть не потребувалося дозатягувати їх сильніше. Так, дістаємо, дивимося. Дивіться, 10 тисяч порцій. Жорнова. На них нема іржі, все в гарному стані. Звісно, в кавомашини просто по часу невеликий пробіг. І дивіться, який великий плюс. Ця машина постійно працює. За рахунок цього, походу, чи гарна вентиляція стається. Коротше кажучи, от за 2 роки 10 тисяч з неї, по кавомолці в мене запитань немає. Я її просто почищу і зберу. Дренажнику, певне, буде гаплик, але це ми зараз перевіримо. По бруду внутрі, так, він є, його багато, однозначно треба все розбирати, мити. І диспенсер. Я навіть, як вам сказати, не буду вгадувати диспенсер, я поставлю новий, бо 10 тисяч це хана диспенсеру, так точно, тут теж без питань. Ще одне, коли у вас лопнула перемичка, це був перенавантаження заварника. При тому, дивіться, якщо вам видно, тріщини. Тобто реально це перенавантаження, воно передається на корпус, і в CI-ках, чесно кажучи, після такого дуже часто треба міняти корпуса. По-гарному. Звісно, можна і так користуватися, але на свої страх і ризик. Тобто ви бачите, що корпус зажинав пошук. Так, тож дивимося. Класичний приклад, коли походу не промивали, мабуть. Я не знаю, звісно. Не схоже на те, чесно кажучи. Давайте дивитися. Отут заклади такі, старої пліснявої кави, вонючої, старої. І, звісно, мікрики попровіряю, бо от зламана перемичка – це ехо мікриків та всіх, і верхнього також. І внутрі бруденько. Коротше кажучи, за 10 тисяч чашок є що робити. Тобто не можна сказати, що машина відпрацювала своє, їй ще працювати, то виглядає вона, до речі, вона виглядає досить добре. Дуже часто українські тут місцеві привозять кавоварки, тобто на обслуговування раніше. Тому я і зав'язав цим ділом. Ти відкриваєш кавомашину, а там в хлам просто все. Людина, я не знаю, не доглядала за своєю кавоваркою. То що я должен доглядати за такою машиною? А тут, в принципі, я знаю власника, він чистки робив, єдине, що, бачите, не промивав злив дренажного клапана. Тепер буде промивати, тепер буде знати, бо, чесно кажучи, цим правилом не всі користуються. А є такі, які
Ну, люди, які взагалі до своїх кавоварок погано відносяться, там відкриваєш і... Ну, страшно, коротше кажучи. От, тож, 10 тисяч шок, міняємо дренажний клапан 100%, міняємо передній диспенсер. Цим запчастинам точно хана буде. От. І в загальному випадку передивляємося заварний блок. Тут буду міняти. По рамі, якщо знайду десь в себе CI-ку на розборку, то раму переставлю. Як не знайду, ну, вже буду користуватися цією. Чи це принесе великі клопоти? Теоретично так, але ну, я бачив досить багато кавомашин з такими тріщинами в рамі. Вони працюють. Тобто це погано, але не критично. Давайте називаємо це так. І по пробігу. Ця машина 10 тисяч зробила у власника, а до цього вона все ж вживана 13-го року, і пробіг в неї, на речі, був там, менше 5. То давайте так. Як мінімум цій машині 15-20 тисяч. В майбутньому, звісно, перевірю, подивлюся, як вімкну. От. Щось таке. Жива кавоварка. Від капремонту до капремонту міліти 10 тисяч ходять легко. Якщо будете промивати відсік дренажника, то ще й більше. Бо це от наразі основна причина, тому що того, що її мені прислали провести обслуговування. Ну, щось таке. Дякую за увагу. До побачення.